Всім привіт! Продовжуємо ремонт нашого комбайна. Сьогодні ми поговоримо про домолот. Окреме відео по ньому ми зробимо, а саме по внутрішньому його будуванню, по принципу роботи взагалі. І головна ж дилема, головна проблема, яка гуляє в інтернеті, це взагалі доопрацювання домолоту, бо там є проблеми якби з розподілення маси нерівномірно на решетах, і за цього забивається решета, і є проблеми з втратами. Значить, що він взагалі собою представляє? Представляє він собою зменшену копію барабана, на якому теж стоять бічі. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, тут їх штук 5 чи 6, да? Щось таке, ми не рахували. Ось отакого плану. Вони просто узенькі такі бічі стоять. І, в принципі, як і казав, барабана. Значить, в комплекті йде два так званих підбарабання. Тут от проводиться регулювання підбарабання. Зараз воно стоїть, він у нас лежить невірно. Стоїть воно ось підбарабання ось тут. Ось завіси такі. Регульовані болти ось тут повинні стояти. Тут взагалі нема нічого, додамо. З такими прорізами, з регулюючими, тобто регулюється воно ближче стає до підбарабання і далі відсовується. І ось там далі такий самий болтик, і зверху там болти теж. Принцип, знову ж таки, підбарабання. Значить, іде два підбарабання з ним. На даний момент на ньому стоїть так зване пасивне підбарабання. Тобто, воно таке саме, як оце ось, це зернове, але без оцих противоріжучих. Просто плаский лист металу, все. Ось це зернове. На пшениці, ячміні, на зернові культури загалом. На кукурудзу і соняшник ставиться пасивне. А це так зване активне підбарабання. Тут ось противоріжучі представляють собою квадрати, десятку, напевно, приварені. Противоріжучі, коротше кажучи. Так вони, власне кажучи, і звуться. Значить, який принцип роботи? З колосового шнека на колосовий елеватор подається маса з колосками, там з соломою, з усім, що там подається загалом. Подається цей барабан, і барабан вже, тобто подача йде у нас, грубо кажучи, зверху. Ні, зверху ж. Він ж стоїть. Вниз. Подається через оцей же ж елеватор сюди. Треться воно, виходить, це все діло проходить за допомогою обертів самого цього ж барабана, його вдаряється під барабання, у вас тут же зазорчик виставлений, і проходить цей домолот так званий. Вікно ось для замірів, виходить, ось воно відкривається, і тут, виходить, я так розумію, щупом теж повинні бути якісь зазори, дивитися, виставляти. І оберти, наскільки ми розуміємо, не змінюються. По-моєму, тут одні оберти його стоять через ремінну передачу, через ремінь там так покручений, поверчений 10 разів. Як через нашнек і так і тут. Приблизно так, восьмакою, коротше кажучи. Оберти тут не змінюються, шківок такий величенький. Давай, для демонстрації кинь пару жменьок такого сміття. Ми зрозуміли його принцип роботи в плані того, що взагалі від нього потрібно. Ось, давай, і крутони. Зараз Юрко, звісно, крутить не з тією швидкістю, навіть з якою він на комбайні працює, але дивіться, як пил масу оцю всю викидає. Це дує вітром, тобто. Якщо я раніше думав, коли у нас ще не було його комбайна цього, думав вже ж принцип доопрацювання, що тут була проблема з тим, що маса домолочна випадає. Боже, перебачив ти сміття. Маса домолочена випадала з цього вікна і зразу падала на решето. Тобто треба було доопрацювати якби розподіл, якийсь лист желіза там, чи решета додавить. А вже після цього, як ми крутнули це колесо, ми зрозуміли, що тут на бічах, оцих, де тримаються бічі, тут вентилятор схожий такий, як по будові, як на ніві, на подрібнювачу. Тобто додатковий вентилятор. І якщо йому дати взагалі оберти робочі, тут буде взагалі капець. І
У нас в чому проблема полягає? Проблема полягає не в розподіленні маси, як то кажуть, прямо тут зразу на решета, а в направленні її, цієї маси, оце ж вікно, куди прикручується домолот, на грохот. І так як у нас такий стрімкий потік повітря йде, повітря, ну, маси всього, то нам потрібно зробити зараз. Ми ще не робили, ми це зробимо за кадром, після паузи покажемо, що у нас вийшло. Нам треба зробити як мінімум три сторони. Нижню, задню і верхню. Зробити лійку таку з середини, туди, лійку направляючу, тобто з цими кутами, щоб вона направляла на грохот. До грохота відстань. Зараз пройдемо назад. Ну, сантиметрів 30 приблизно, да? По локоть я достаю. Ну, це ж ти дістаєш, да? Ну, напряму сантиметрів 30 до грохота. Тобто, враховуючи цей весь поток, потік, який був, що від руки крутнулося, він 100% докине на грохот, а вже з грохота воно там розбереться. Також можна, в принципі, направлення зробити не прямо так під стіною на першу оцю частинку, половинку грохота, а приблизно так на дві. Ну, не під стіною кут зробити не 90 градусів, а там 70-75, ну, приблизно на око, як то кажуть. Ось так от. Ось такий принцип. Нічого складного немає, нічого страшного я не бачу. Мені навпаки цей домолот дуже подобається. Ну, тому що у вас не навантажується барабан. Ви під барабання поміняли, у вас не буде лущити сімочку. Це 100%. Відкрити його там повністю, взагалі на сімки відкрити повністю, щоб не цей зазор там був величезний, щоб не дробило. І все буде добре. Ну, да, і вітром воно масу викине все. Що у нас? Схемочка, вона домолачується зразу. Просто на домолот іде те, що не встигло із-за сміття впасти на нижнє решето, ну, через нижнє решето на скатну дошку і в бункер піти. Домолачувати там нема що. Що на кукурузі, що на соняшнику. Інша справа, звісно, зернові, але це тема інша. Тому зараз ми, як то кажуть, під час паузи невеличкої зробимо. Ну, розберемо, Юра розбере поки його, і я з металу зроблю заготовку під оцю лієчку направляючу. І вже в кінці вам покажемо, що і до чого, і як. Встановлювати ми його, звісно, сьогодні не будемо, бо нам його треба буде отут фарбувати місцево, де він стоїть, щоб, де він загороджує це все діло, щоб цей, ну, фарба, щоб лягла, ну, як мінімум загрунтуємо, а фарбувати вже будемо встановлювати. І його треба буде погрунтувати і пофарбувати, напевно, зсередини, бо ми його по-людськи не пофарбуємо від комбайна, там дуже мало місця. Так що, якось отак. А слідуючі 2 хвилинки, я думаю, ми все вам покажемо і розкажемо, що у нас вийшло з цією приставкою, з цією модернізацією цього домолота. Отакий черпачок у нас вийшов. Покажи трошки його по колу. Зараз ми більш детально його розглянемо, що до чого, і який принцип ми думаємо, по якому принципу він буде працювати. Ну, давай, основні заміри. Давай, нижній лист, напевно, так? Так, нижній опірний лист у нас, скільки там? Ти кажи. 34 сантиметри, грубо кажучи, так? Так, ширина загальна. Почти 19. Ні, та то кут, Юр, ти кажеш саму широку 19, так? 19, так. От, ширина внизу 19 сантиметрів. Давай станемо так, до сонця, щоб ти був. Так? Да, бо тінь пада. Тут до кінця цього 8. 8 сантиметрів, ага. Висоту, ні, висоту цього буртика. 10. 10 сантиметрів. Ну, це зараз тут може бути більше. Ні, там. Ну, тут 11. 11. Край 10, центр 11. Довжина цього борта яка? 36. А ну отут висоту поміряй зразу. 14. 14. Ну, болти кріплення то потім розповімо. Так. 12. Угу. І 10. Так. Значить, тепер про конструктив. Що планувалося? Планувалося, як я і казав, таку ж конструкцію. Тобто у нас тут вихід з домолоту йде. Планувалося і кришу отаку ж робити, таку саму, як знизу, тільки лист наверх би язичок йшов. Але у нас впираються клавіші. Получається, оце діло
отут клавіші, отут не достають 14 см, вони проходять, вони отак під конусом йдуть. А тут далі випилювали вже на місці, бо клавіші отут упираються. Ми зараз, в принципі, я думаю, і покажемо це все діло на відео. Але, тим не менш, передмову таку зробити. Тут у нас ступінь така зроблена, як бачите, горизонт. Держи. Горизонт дна, і ось тут підйом, коротше кажучи, зроблений, якби отак, наверх. Оцей язичок, ну так, та зараз встановимо. Ну так, ось приблизно він буде ж отак стояти під кутом. І нам же ж масу треба все рівно вище ж підкинути. І тому зробили ту ступінь. Оцей язичок зробили від стіночки з отаким от поворотом. Щоб, щоб від стінки трошки направляло приблизно на другий відділ грохоту. Ну, по ширині я маю на увазі. Тут у нас, ну нічого, все рівненько, якби буде маса, по теорії повинна. Ні, тримай так. По теорії повинна отак от маса і проходити під кутом, якби і туди. Ну, це все теорія, в роботі подивимося, як буде. Кріплення буде три болти, ті самі, що й тримають один, ну, три з шести болтів, які тримають сам домолот. Тобто внизу отут буде одне кріплення і тут два. Ну, воно буде, нікуди не дінеться. Пробуй просовувати, воно проходить, я підточив його, проходить туди зараз. Щоб показати це все діло. Приблизно там по цим, по отворам поставиш його. Давай, пролазило, ні? Во, пролази. Тримаєш? Ось дивіться, оце приблизно так воно буде стояти на місці. Ось приблизно так оці два болти і третій там всерединки. Ну я зараз думаю, теж вам покажу. Що стосовно клавіш, ось дивіться, о, там було випиляно, тому що ось така штучка. Зараз спробую знайти цей колінвал клавіш і прокрутити. Так, це вона пішла наверх, а це вона пішла вниз. Ну, тобто зазор зараз там, а, трошки вище, Юр. Ну, нічого, ну, приблизно там, ну, палець, так? Да? Півтора, ну десь сантиметра півтора, коротше кажучи. Зазор між самою нижньою точкою прокручування клавіші і цим язиком чи черпачком нашим. Ось тут від стіночки там вище, тому що ну, нема ж клавіші, нічого не перешкоджає цьому ділу. А тут у нас отак от зараз. Давай. Оп, молодець. А тут у нас отака, отаке діло. Ось так. От зараз тримай, Юр, там, щоб цей. Покажу той внутрішній болт. Внутрішній той, що стоїть. Видно? Ага. Ну ось оцей внутрішній. Ну, за поворота ось воно приварено. Фокус трошки невірно сходиться. Ну, я думаю, ви зрозуміли, за що. О, ось о. Це видно одну із сторін. Отвори зробив великі під шайбочку, щоб можна було, ну, все-таки точно ти так не зробиш, як то кажуть, як завод. Тому прийшлося так зробити. Маса, виходить, ось як бачите, ось воно заходить і по кривій і туди. Ну, повинна так бути, власне кажучи. Ну, подивимося, що до чого. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Отака модернізація. Ще, звісно, бачите, не встановили, якби домолот робимо. Не фарбували нічого, ну то вже, як то кажуть, при остаточному огляді, як буде вже ремонт завершений, я думаю, ми це все діло покажемо і розкажемо більш детальніше. Щодо чого. Я на тебе хотів звестися, щось твою мордочку не понімає, не бачить. Да, щось мутна, як ти сам. Так що так, от дякуємо за перегляд. До зустрічі в нових відосах, а ми будемо продовжувати ремонт.